Чи розшириться фронт на Європу? Розвідувальні оцінки Німеччини і Данії говорять про те, що Росія може напасти на Європу протягом приблизно 5 років. Звучить тривожно, правда? Але в той же час і логічно. Поки росіяни зосереджені на війні в Україні, в них немає сил на відкриття ще одного фронту. Якщо ж уявити, що у російсько-українській війні наступить пауза, а переговори про це зараз розвиваються дуже активно, це вивільнить російські сили і дозволить сконцентрувати їх на більш легких цілях, ніж виявилась Україна. Простіше кажучи, Росія готуватиметься до нової війни в Європі. Як Європа вже відчуває на собі загрозу, яку несе Росія? Чи справді росіяни мають сили і намір атакувати Балтійський регіон та інші європейські країни? Як Європа посилює оборону після 2022 року? Пояснюємо. Російські атаки на Європу вже були. Російські герані в Литві, крилаті ракети у Польщі, іранські шахеди запущені росіянами у Латвії. І ні, це не гнітючі прогнози майбутнього, а короткий список того, що вже сталося. Буквально всередині серпня цього року приблизно за 70 кілометрів від Варшави пролунав вибух. Поліція виявила на місці події уламки, схожі на деталі шахедів, якими Росія майже щоночі атакує Україну. Міністр оборони Польщі сказав, що вони знову мають справу з російською провокацією. Від початку повномасштабної війни Росія щонайменше з десяток разів порушувала простір країн Євросоюзу. Крім згаданих вище, у цьому переліку Румунія, Молдова, Хорватія, Угорщина. Усі ці інциденти нібито випадкові, відхилення від запланованої траєкторії, технічні збої тощо. Чи означає це, що так само випадково десь у литовському чи естонському прикордонні може заблукати десяток російських десантників? Випадково зайдуть, випадково захоплять пару населених пунктів і так само випадково оголосять якусь чергову спеціальну операцію. Цього разу вже в країні НАТО. Росіяни цілком на це здатні. Питання лише в тому, чи реагуватимуть на це в Альянсі, чи таки повірять у помилковість і випадковість. За словами директора Центру геополітичних студій в Ризі Маріса Андженса, російські безпілотники і ракети на території країн НАТО – це вже не щось надзвичайне. Колишній головнокомандувач України, а тепер український посол в Британії Валерій Залужний у березні 2025-го розповів у цьому контексті трохи сумну історію. За його словами, і країни Балтії, і Польща, і інші дуже добре розуміють загрозу, що несе Росія, особливо коли бачать на своїй території російські безпілотники. І також вони визнають, що 5-та стаття НАТО – не ідеальний механізм для захисту. А керівництво Румунії взагалі просило Залужного не казати про те, що у них падали російські шахеди. На жаль, така позиція може рано чи пізно привести до дуже серйозних наслідків. Країнам, що розташовані недалеко від Росії, варто всерйоз думати про посилення заходів безпеки, бо Росія не приховує і не применшує своїх амбітних зазіхань на чужі землі. Наразі неможливо точно сказати, чи Кремль справді таким чином перевіряє, як далеко може зайти, чи ці випадки все ж таки ненавмисні. Які прогнози? Які взагалі є прогнози щодо того, чи може Росія напасти на якусь європейську країну найближчим часом? Експерти з аналітичного центру РЕНД оцінюють ймовірність нападу Росії на країни Балтії до 1 вересня 2027-го на рівні 2–3%, тобто як низьку. Але Балтійський регіон все одно занепокоєний оголошенням спільних російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». Деякі вважають їх потенційною прелюдією до агресії, а також спробою випробувати на міцність межі оборони країн НАТО. У червні 2025-го у виданні The Economist вийшла стаття під тривожним заголовком «Наступна ціль Путіна». У ній йшлося про те, що однією з найбільш ймовірних перших цілей може бути місто Нарва на сході Естонії. Звісно, країнам, які мають кордони з Росією та Україною, доводиться пильнувати за просуванням російської агресії. Адже хочуть вони того чи ні, але знаходяться близько до безпекових ризиків чисто географічно. Литва, Латвія та Естонія оголосили про розробку спільного плану масової евакуації цивільного населення у разі нападу. Також ці країни готують свою інфраструктуру до можливих кризових сценаріїв.
Наприкінці червня 2025-го Bloomberg опублікувало матеріал про те, що війна Росії проти НАТО коштуватиме світу $1,5 трильйона. Зі статті стає відомо, що такий сценарій повномасштабної війни Росії з країнами НАТО можливий протягом наступних 5 років. Аналітики намагаються прорахувати можливі наслідки та визначити важливі кроки за різними варіантами розвитку подій. Британське видання Time з посиланням на Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень у березні 2025-го писало, що Путін поставив Росію на воєнні рейки і що він таки може атакувати одну з балтійських країн, щоб перевірити, як працюватиме стаття 5 НАТО. Потенційний конфлікт між країнами НАТО та Росією – це не просто фантазія, відголосок холодної війни або якийсь дуже далекий, малоймовірний прогноз. Це системна загроза, а отже повинні бути економічні, оборонні, політичні рішення, що стримуватимуть російську агресію та гарантуватимуть безпеку Європі. Утім, у статті Американського інституту Квінсі за 2024 рік йдеться про те, що Росія не має ані наміру, ані можливості повномасштабно атакувати країни НАТО. Немає сумніву, що в Кремлі ворожо сприймають розширення Альянсу, але наявний баланс військової сили і стратегічне мислення Росії роблять таку агресію малоймовірною. Аналітики наголошують, що сили НАТО переважають російські можливості наступу і в особовому складі, і в технологіях, і в логістиці. Старший аналітик Центру ініціатив «Повернись живим», експерт Національного інституту стратегічних досліджень Микола Білясков підсумовує, коли обговорюють сценарії можливої атаки Росії зараз, то оперують загальними поняттями, як от зняття табу на міждержавну відкриту агресію діями відносно України у 2022 році, бажання РФ протестувати НАТО на міцність, наявність нового бойового досвіду, факт, що такі країни, як Балтійські, вразливі, особливо через брак стратегічної глибини, проблема у відносинах США і Європи і, як наслідок, непевність щодо 5-ї статті Вашингтонського договору створення НАТО. Але ризики ескалації існують, і аналітики закликають краще досліджувати та розуміти мотиви Росії, оскільки її наміри щодо України та щодо НАТО відрізняються. НАТО в будь-якому разі слід працювати над військовим стримуванням та дипломатичною взаємодією, щоб це в комплексі не давало агресору нагнітати обстановку. Особливо, якщо згадати, що Росія часто використовує ядерний козир як інструмент шантажу та залякування, коли їй щось не подобається. А не подобається їй багато чого. Наприклад, існування вільної України і її потенційне зближення з Північно-Атлантичним альянсом. Ну, але треба бути справедливими, Росія теж не всім подобається. Безпекові зміни після 2022 року. Звісно, зараз ми більш предметно говоримо про потенційну російську загрозу для європейських країн. Адже те, що для багатьох видавалось малоймовірним, повномасштабна війна у центрі Європи, триває вже 4-й рік. Тому виклики стали більш ніж реальними не тільки для українців. З 2022 року Європа зазнала посилення російських саботажів, кібератак та дезінформаційних кампаній проти стратегічних західних цілей. Росія дестабілізує ситуацію в різних країнах через агентурні мережі, через втручання у політичні та економічні справи країн. Це ще не військове вторгнення, але вже неабиякий привід для хвилювання. Розвідки європейських країн відстежують, як Росія змінює свої збройні сили, адже багато чому вчиться, воюючи з Україною. Якщо нордичні країни тривалий час утримувалися від участі у військових альянсах, то зараз їм доводиться об'єднуватись задля безпеки. Йдеться про вступ Фінляндії та Швеції до НАТО, що, звісно, для Росії теж майже особиста образа. Після вступу Фінляндії до Альянсу Путін, наприклад, заявив про формування Ленінградського військового округу. Експертка Центру перемоги України Олена Галушка говорить про суттєві зрушення у глобальній безпековій ситуації, що простежуються з 2022 року. Можна виділити такі аспекти. Росія об'єднала сили з Білоруссю, Північною Кореєю та Іраном. Зростає також участь Китаю, а отже формується коаліція тираній. В Україні тестується новітня зброя, що потім може бути застосована в усьому світі. У світі відкриваються нові театри бойових дій, бо Захід не може впоратися з кількома війнами одночасно.
Наприклад, у новій доповіді Американського аналітичного центру Гудзон Institute йдеться про трансформацію китайської ядерної стратегії. З інструмента стримування вона перетворюється на засіб залякування союзників США та просування амбіцій домінування в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І те, про що ми вже згадували, в ЄС зростає кількість диверсій. Фіксується втручання у вибори. За словами Олени Галушки, Росія тестує червоні лінії. І ми пояснюємо нашим партнерам, що російські війни ніколи не починаються з танків і ракет. Російські війни завжди починаються з гібридних інструментів, які Росія уже дуже активно використовує проти них. Просто треба відкрити очі. У матеріалі Associated Press за червень 2025-го голова дипломатії Євросоюзу Кая Калас наголошує, що Росія становить пряму загрозу для Європейського Союзу вже через акти саботажу та кібератак. Її величезні військові витрати свідчать про те, що Путін також планує використовувати свої збройні сили в інших місцях у майбутньому. За словами Калас, те, що Росія вже витрачає на оборону більше ніж 27 країн ЄС разом узятих, це довгостроковий план довгострокової агресії. Навіщо всі гроші вливати у військовий сектор, якщо не плануєш ні на кого нападати? Звісно, у росіян є універсальна відмовка, що вони завжди лише захищаються від ворогів. І коли самі починають війни, це теж виключно самозахист. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомляв, що Росія виробляє за 3 місяці стільки ж зброї та боєприпасів, скільки 32 союзники разом виробляють за рік. Він вважає, що Росія матиме ресурси розпочати напад на союзника НАТО до кінця десятиліття. Тож як йде підготовка? Що ж, прогнози невтішні. Конкретних дат і місць ми, звісно, не знаємо, але відомо, що Росія не виключає можливості атакувати країни НАТО. До того ж, якщо за участі міжнародних партнерів припинення вогню в Україні все ж таки буде досягнуто, це зовсім не означає, що Європа зможе видихнути. Адже Росія використає цей час, щоб проаналізувати свій досвід і всі свої помилки в Україні, переозброїтись і накопичити нові сили. І таким чином вірогідність нападу росіян на країни НАТО тільки збільшиться. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022-му європейські країни почали ясніше розуміти важливість посилення власної оборони. Історично склалося так, що додатковим бустером для європейської сміливості, крім російської агресії, виступають події у США. Після заяв Дональда Трампа про можливе зменшення участі штатів в НАТО, європейська частина Альянсу ще більше активізувала свої плани із гарантій власної безпеки. Після заперечення і торгу в Європі таки дійшли до прийняття, що вони перші відповідальні за свій захист. І іноді треба приймати непопулярні, але критично важливі рішення. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, понад 100 країн світу збільшили свої військові витрати у 2024 році. Таким чином, військові витрати у світі досягли 2718 мільярдів доларів. Це на 9,4% більше, ніж у 2023-му. Найстрімкіше річне зростання, як мінімум, з кінця Холодної війни. Військові витрати зросли в усіх регіонах світу, особливо швидко у Європі і країнах Центральної Азії. Найбільше коштів на військові потреби виділяють США, Китай, Росія, Німеччина та Індія. Витрати цих 5 країн становлять 60% від загальносвітових витрат. Значний внесок у розвиток подій у Європі зробила Німеччина. 2024 був 3-м роком поспіль, як вона збільшує свої військові витрати. За даними Сіпрі, у 2024-му вона витратила 88,5 мільярдів доларів, а це на 28% більше, ніж попереднього року. Так, Німеччина посідає 4-те місце після США, Китаю та Росії серед країн з найбільшими військовими витратами. Для порівняння, у 2023-му вона була на 7-му місці. За словами дослідника програми військових витрат та виробництва озброєнь Сіпрі Лоренцо Скарацато, вперше після воз'єднання Німеччина стала найбільшим військовим витратником у Західній Європі. Минули ті часи, коли всі боялись озброєння Німеччини. Тепер це один з першочергових аспектів виживання Європи.
Це робиться завдяки спеціальному фонду для Бундесферу в розмірі 100 мільярдів євро, оголошеному у 2022-му. Німеччина рухається до того, щоб вкладати від 3,5 до 5% ВВП в оборону. У 2024-му цей показник склав 2,12%. Франція теж цілиться у 3,5-5% ВВП на оборону. Президент Макрон заявив, що витрати на оборону за наступні 2 роки збільшаться на додаткові 6,5 мільярди євро. З 2022-го країна зазнала глибокої трансформації оборонної політики. Від контртерористичних операцій та місій у Сахелі Франція перейшла до зосередження на суверенному стримуванні, швидкому розгортанні, мобілізації оборонної промисловості та лідерстві в рамках оборонної архітектури НАТО та ЄС. Загалом багато європейських країн значно збільшили свої військові витрати у 2024-му. Польща витратила на 31% більше, ніж попереднього року. 4,2% польського ВВП йдуть на оборону. Швеція витратила на 34% більше, ніж у 2023-му. Вступивши до НАТО, вона інвестувала 12 мільярдів доларів у свої збройні сили. Частина європейських оборонних коштів йдуть на допомогу в посиленні України. Це свідчить, що головне, чисто прагматичне усвідомлення вже прийшло. Адже чим міцніше стоїть фронт в Україні, тим менша ймовірність, що росіяни дотягнуться до Європи. Європейські країни не тільки витрачають кошти, а також долучаються до більш системної адаптації своїх збройних сил до нових викликів війни. Зокрема, переглядають доктрини, переймають досвід українських військових, наприклад, через спільні навчання. Уряди країн Євросоюзу, зокрема, працюють над підвищенням готовності цивільного населення. У Швеції роздають брошури, що містять найважливіші правила дій під час небезпеки. У Литві та деяких інших країнах активізуються громадські рухи самооборони, що вчать цивільних умовам виживання, надання першої невідкладної домедичної допомоги, базовій фізичній підготовці. У Польщі пропонують військову підготовку для всіх дорослих чоловіків. Польща і Норвегія відновлюють укриття з часів Холодної війни та готують інфраструктуру для захисту цивільного населення. Українці пам'ятають, як новини про можливе російське вторгнення змусили багатьох панікувати, збирати речі, знімати готівку, набирати воду, тимчасово їхати далі на захід країни. Але були і ті, хто виступав проти зайвого накруту. Мовляв, треба вирішувати проблеми по мірі надходження. Ну а хтось, звісно, взагалі не вірив, що подібне може статися у 21 столітті у центрі Європи. Тож як бути зараз європейцям? Якщо країни всерйоз готуються, чи означає це, що Росія точно когось з них атакує? Аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» Гліб Волоський зауважує, у короткостроковій перспективі РФ може вдатися до неконвенційних дій у Європі, включаючи можливість збройних провокацій. Але ресурсів для загальновійськової операції проти європейських країн, поки вони ведуть бойові дії в Україні, у них немає. Європейські країни нарощують оборонні спроможності з метою стримування, а не тому, що вважають, що вторгнення РФ неминуче. Як би не було, а росіянам доведеться рахуватись з тим, що Європа дуже посилилась за роки війни в Україні, і двічі подумати над тим, чи вистачить в них сил на втілення в життя своїх імперських амбіцій. Скільки у Росії сил? У нашому відео про те, який зараз рахунок у війні, ми детально розбирались з питанням про російські ресурси і наскільки ще їх вистачить. Хороша новина полягає у тому, що Росія виснажується. Погана, що це відбувається не так швидко, як хотілося б. І Україна платить за це дуже високу ціну. Але саме через те, що Росія поволі витрачає свої сили на війну в Україні, вона не може накопичувати достатньо сил для розгортання нового фронту. Навіть якщо говорити про прориви на різних ділянках фронту в Україні, це скоріше окремі тактичні маневри. Наразі Росія не може вести одночасні успішні наступальні операції одразу на кількох напрямках лише в Україні. Тож новий фронт у країнах НАТО справді видається малоймовірним. За оцінкою Міжнародного інституту стратегічних досліджень, за сумарною чисельністю сухопутних, повітряних та морських сил, Росія не дотягує до спроможностей країн НАТО. Але це за умови, якщо ми беремо об'єднані сили усіх членів Альянсу.
Але чи зупиняють усі ці факти Росію від того, щоб нарощувати свою воєнну силу? Ні, і навіть навпаки, ще більше її на це надихають. У 2024-му військові витрати Росії досягли приблизно 146 мільярдів доларів, на 38% більше, ніж у 2023-му, і вдвічі більше, ніж у 2015-му. Ми вже говорили про частину ВВП, яка йде у європейців на оборонку. Тому російські 7,1% на цьому фоні виглядають, м'яко кажучи, неприємно. Жодна країна НАТО зараз не вкладає такий великий відсоток ВВП у посилення безпеки і оборони. А ще Росія не долає воєнні виклики самотужки. Від Північної Кореї вона отримує додаткових, придатних до швидкого навчання військових для підкріплення штурмів. А від Китаю економічну підтримку у вигляді торгівлі. Також Китай надає росіянам технології та озброєння. Наприклад, лазерну систему ППО Silent Hunter росіяни використовують для знищення українських безпілотників. Навряд чи можна бути на 100% впевненими, чи Росія просто залякує Захід, чи справді має намір напасти. Знову ж таки, щодо України, різні аналітики, експерти та на додачу й псевдоексперти теж давали дуже суперечливі оцінки. Але тепер Україна має досвід, на основі якого може ділитись порадами з нашими євроатлантичними партнерами. Старший аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» та експерт Національного інституту стратегічних досліджень Микола Білєсков говорить, серйозними індикаторами того, що Росія може вдатися до масштабної агресії, буде поєднання кількох факторів. Розгортання угруповання РФ біля відповідних країн та політична істерія російських голосів на тему того, як відповідна країна своїми діями загрожує безпеці РФ. Так РФ може діяти на випередження, атакуючи відповідну країну. Тобто все так само, як було у 2021-2022 роках щодо нас. Висновок. Згідно з розвідувальними оцінками Німеччини та Данії, Європа повинна готуватися до потенційного російського удару протягом приблизно 5 років. Це означає, що стратегічним плануванням треба займатися вже зараз. Як показує трагічний досвід України, брязкання зброєю біля кордонів у поєднанні з претензійними політичними заявами може свідчити про серйозні наміри Росії атакувати іншу країну, і при цьому не забути заявити про захист власних інтересів. І як би не різнились деталі цих інтересів в залежності від ситуації, глобально це все зводиться до намагання Росії зберігати вплив, ринки збуту і тримати світ у страху та напрузі, аби нав'язувати свою волю. Коли ми говоримо про сферу безпеки, треба пам'ятати, що навіть мінімальні ризики потрібно прораховувати та запобігати їм. Адже подолати причини легше і дешевше, ніж потім боротись із наслідками. Тож навіть якщо деякі країни ще не усвідомлюють, як працює гібридна російська машина впливу, вони все одно мають готуватися до протидії тероризму та інформаційним кампаніям, а ще готувати свою армію до можливих провокацій чи навіть вторгнення, і також готувати цивільне населення до можливих викликів. Звісно, найбільш ефективним способом попередити напад Росії на країни НАТО і ЄС буде нищівна поразка росіян вже зараз. Така, яка економічно, військово та політично унеможливить ведення Росії тривалої війни, а також надовго відіб'є бажання погрожувати, шантажувати, втручатись та тримати весь світ у страху. Україна дуже активно працює над тим, щоб наблизити російську поразку. Разом з країнами НАТО до цього можна буде дійти набагато швидше. І тоді не доведеться гадати над тим, чи справдяться прогнози про нову війну в Європі. Ну а поки цей шлях ще не подоланий, підтримуйте українське військо. Якщо ви додивились це відео до кінця і воно вам сподобалось, підпишіться на наш канал. А якщо ви вже підписані, поділіться нашими відео з друзями. Чекаємо вас на перегляд наших нових відео.